Пані та панове, дякую вам дуже за те, що ви нас запросили на наш київський єврейський форум. Це дуже цікаві зустрічі. Ми дуже добре провели наш час, обговорюючи те, що відбувається у світі. Що відбувається з меншинами у багатьох країнах світу, я хотів би сказати, що Офіс Індепендент знаходиться у Лондоні. Ми маємо дуже високоповажних експертів по безпеці. Це Ернест Херцог, а також Ophir, Revach з Єврейського і Європейського конгресу. Наша тема є досить широкою. І тут йдеться про єврейські спільноти, які можуть відіграти свою роль у глобальному мирі та безпеці. Я хотів би почати з цифр. Було проведено дослідження, і був зроблений висновок, що антисемітське насильство у 2018 році було більш серйозним, ніж у попередні декади нової історії. Ці цифри показують, що антисемітське насилля 69 у Великобританії, 305 у Франції, у Німеччині. Є групи лівих та правих в Європі, в Великобританії, у Сполучених Штатах. Але питання полягає не тільки в єврейських меншинах, на яких нападають, є бомбардування церкви у Шрі-Ланці, і різня у мечетях, і у Новій Зеландії 51 людина була вбита у Крайстчерч, у церкві Христа. І ми казали про пропаганду та насильство екстремістських груп, але я хотів би дуже коротко розповісти про звичайну політику, яку вона відіграє у, наприклад, Великобританії, як Ліберійська партія, коли лідер цієї партії називає себе антисемітом. Ми можемо також пригадати Найджела Фаража у Великобританії, який очолює Національну партію. Пане Фараж виступає по радіо на ток-шоу, і це ток-шоу Алека Джобса, людини крайне правих поглядів із Сандігук, і він описує бомбардування в Лондоні як те, що було зроблено по завданню Масада, ізраїльської розвідки. І йшлося про заговір проти великого бізнесу, про секретні плани, про ізраїльські групи і як маніпулюють Європейським Союзом. Тому треба подумати, як це може впливати на політику. Я запросив би наших двох панелістів. І проблематика, пов'язана з безпекою у різних країнах. Пов'язана з проблемою забезпечення такої безпеки у Сполучених Штатах. Ми вже це обговорювали, і ми також будемо торкатися цієї теми. А також я хотів би почути ще одну річ.
з приводу більш широкого сенсу цієї теми. Будь ласка. Дуже дякую. По-перше, я хотів би подякувати Конфедерацію та президента Бориса Ложкіна за запрошення на цю конференцію, за чудову організацію, а також подякувати Даріно за цю конференцію. Я гадаю, що останні 2-3 дні ми багато чули про Ізраїль, про антисемітизм, і наша місія, моя і моїх колег, полягає у тому, щоб побачити, зрозуміти, як ми можемо підтримати та захистити і надати найкращий захист євреям Європи. А також я намагаюся обговорити ці питання на цій сесії. Після 2 років Галута діаспора у 48-му році відбулося 2 дуже важливі речі. Перше – це незалежність держави Ізраїлі. Друге – що це також відбулося вперше в історії, що єврейська спільнота сама почала захищати себе. І ми бачили першу реакцію у Північній Африці, Марокко, Туніс, Алжир. Вони почали захищати себе проти насильства. А після того вже країни Західної Європи також бачили це явище. Потім це почалося вже і в Південній Америці, на інших континентах. Я гадаю, що це дуже важливо, тому що це вперше, коли європейське суспільство сказало, що ми можемо, єврейське суспільство могло розраховувати не тільки на владу та поліцію, вони почали захищатися. І єврейські спільноти у всіх країнах світу, може, за винятком Росії, Північної Америки та Канади, вони змогли захистити себе таким чином. І з часом ми зрозуміли, що не існує 100% безпеки. Я б сказав би, що останні 40 років статистика показує, що у всьому світі відбуваються кожного року десь 12 тисяч нападів. Коли я кажу про ці атаки, це терористичні атаки. І з цих 12 тисяч більш ніж 300 це теракти кожного дня. Відповідно до статистики за останні 40 років. І коли ми зустрічаємося з європейськими організаціями, і якщо ми дивимося на статистику 2015 року, вона не змінюється. Терор – це терор. Це може бути терактом єврея, чи мусульманина, чи християнина, і не має значення, де це відбувається. Але більшість європейських організацій ми бачимо, що нічого для нас змінилося, але змінилася одна річ, що по-перше, всі ми, євреї, християні і мусульмани, всі ми стоїмо перед однією тією самою загрозою. До 2015 року ці теракти були не проти євреїв, а проти населення, мусульман, євреїв. Вони брали ножа чи пістолет та нападали. Вони не мали конкретних людей чи конкретних цілей чи будівель. Але вперше, у 2015 році, було підкреслено, що хтось... Це було вперше, коли наш ворог був нашим громадянином, він був другом нашої сім'ї.
І це було вперше, і для всіх країн дуже важливо боротися з тим, що наші громадяни, вони знаходяться у всіх країнах світу, і це трапилося вперше у 15-му році. Тоді для нас з'явився загальний інтерес, і для Європейського Союзу це велика можливість, тому що ми можемо співпрацювати з владою, ми можемо ділитися інформацією з владою, ми можемо... Це, я гадаю, це дасть не тільки євреям, але всьому суспільству надасть кращу безпеку. У наступні роки, тому що останні 5 років ми бачили, що уряди розуміють, що існує терор у Європі, і ми повинні захищати громадян, і між ними є і громадяни єврейської національності. Тобто уряди зобов'язані захищати своїх громадян, не завжди євреїв, а усіх громадян. Я гадаю, що для нас є великим завданням і великою можливістю отримати більшу безпеку і для єврейської спільноти в Європі. І ще хотів би сказати щось дуже важливе, тому що перше, це ми побачили... Ми не бачимо, що лідери єврейської громади беруть на себе дуже велику відповідальність. Я не бачу, що вони роблять для безпеки громади. Я гадаю, а безпека – це є найважливіша річ. Може, для інших це не дуже важливо, але для в останні роки євреї просто бояться виходити в синагогу, посилати дітей до школи. І без безпеки, без цих зусиль ми не відчуваємо себе у безпеці. І без цього я не бачу, як спільнота може вижити. І хотілося б, щоб лідери приділяли більше уваги безпеці, щоб краще захищати різні об'єкти в європейських країнах. Я гадаю, що лідери громад у багатьох країнах краще захищають свій дім чи автомобіль, автівку чи свій бізнес. Але в цілому ми бачимо дуже багато спільнот, де двері відчинені, і багато людей можуть заходити, збиратися, коли відмічаються якісь свята, і тут така відповідальність дуже важлива. І друга річ – це спільнота, члени спільноти не тільки захищати та навчати. Цього недостатньо сьогодні, тому що, як я вже сказав, загроза не виходить зрано чи Близького Сходу, а від вашого сусіда. І дуже важливо, щоб всі члени спільноти були дуже уважними, якщо вони бачать щось підозріле. І недостатньо тільки розраховувати на захист. Але наприкінці я хотів би сказати, що влада, для них це також є великим завданням і великою можливістю. Я гадаю, що вперше єврейські спільноти вже намагаються щось якось чи нам допомагати владі. Ми ділимося своїм досвідом з владою. І ми створюємо кращі відносини з державними органами. І на цьому я хотів би закінчити свій виступ. Дякую. Дуже дякую. Я хотів би запитати декілька запитань наприкінці, але я гадаю, що аудиторії також треба надати таку можливість. Будь ласка. Дуже дякую. До того, як я почну, я також хотів би подякувати Єврейську конфедерацію України
і партнерів за організацією цієї події, коли ви надаєте нам платформу для обговорення таких важливих тем. Не тільки тем, які ми зараз обговорюємо, але й тем, які ми обговорювали на протязі попередніх двох днів. Для мене велика честь бути тут і слухати виступи всіх учасників. Останні 10 чи 15 років ми спостерігаємо зміни. Як вже було сказано, це не статичні зміни, це зміни. Ми провели дослідження з приводу прав єврейських організацій, місцеві організації безпеки погоджуються у одному. Євреї відчувають сьогодні у меншій безпеці, ніж 10 чи 15 років тому. І причина полягає у тому, у двох речах вона полягає. Тобто вона така двойна. Багато нападів. Може, прозорість цих атак змінила ситуацію. І є причина, з якої ми з моїм колегом почали займатися тим, чим ми займаємося 4 чи 5 років, тому що тоді були створені наші організації на базі прохань наших громад. Вони сказали, те, що ми маємо зараз, цього недостатньо. Ми не відчуваємо себе в безпеці, і те, що ми робимо разом з іншими людьми, ми координуємо наші зусилля і співпрацюємо. Нам треба був час, щоб організувати, але ми зрозуміли, що разом ми сильніші, і ми працюємо разом з нашими ізраїльськими колегами. І нещодавно ми також почали співробітництво з нашими колегами у Сполучених Штатах. І це відбувається, тому що терор, як такий, в останні декілька років все більше розповсюджується. І ми спостерігаємо напади на євреїв, єврейське життя, єврейські інститути скрізь в Україні, в Росії, в Польщі, в Угорщині, Німеччині, Франції та Бельгії, а також у багатьох інших країнах, навіть в Австралії, в Індії, в Уругваї. І нещодавно у Сполучених Штатах, як ви пам'ятаєте. Тобто, я сказав про три речі, які ми повинні брати до уваги. Перше – це спільнота. Друге – це влада і лідерство у нашій спільноті та членство у спільноті. Ми намагаємося використовувати холістичний підхід, цілісний підхід. І ми йдеться не тільки про охорону чи безпеку у будівлях, чи синагоги, чи єврейської школи. А для того, щоб охопити все, нам треба використовувати такий холістичний підхід. І це починається з оцінки безпеки кожної окремої громади, використовуючи ці засоби, які підходять для конкретної громади. Наприклад, у Рейк'явіку єврейська громада має потреби, які відрізняються від турецької громади у Стамбулі. Треба, щоб ми аналізували всі загрози, нам треба забезпечити безпеку наших об'єктів. Фізична безпека є важливою, але також є важливою безпека людей. Тобто нам потрібні люди, може добровольці, чи може офіційні охранники, чи може комбінація першого до другого, і поліція. Якщо б ми не мали цього, ми не могли б тут знаходитися, і головна
роль та розуміння відповідальності. Так ми гадаємо, що відповідальність залежить від конкретних країн та громад, єврейські громади Турції. Вони, по-перше, є громадянами Турції, а громадяни повинні захищатися державою незалежно від того, якої вони національності. І рівень взаєморозуміння з владою є різним в різних країнах. І різні органи влади відповідають за безпеку. Другий рівень безпеки знаходиться на рівні громад і керівників громад, які були вибрані персонально громадами, і вони повинні морально захищати членів громад. І коли ми приймаємо рішення про безпеку громади, перше запитання, яке ми запитуємо, це чи зроблю я це для моєї сім'ї чи ні. І це є підхід і лідерство єврейської спільноти повинно бути осознаним, і це пов'язано з безпекою громади, і керівництво повинно займатися цими питаннями також. І це призводить до роботи з добровольцями, які гарантують безпеку, а також для роботи в надзвичайних ситуаціях. Це є дуже важливим питанням, тому що коли вже було сказано, що не може бути 100% безпеки, інциденти мають місце, а уявимо теоретично, що немає ніяких інцидентів, але навіть один інцидент психологічно впливає на спільноту, якщо не бути групи, яка працює у чрезвичайних ситуаціях. Люди будуть знаходитися у стані шоку, і це буде рутинним станом. Це може продовжуватися дні, тижні та місяці. І все, що я зараз сказав, що необхідно для того, щоб громада була у безпеці, що для цього треба робити, а також, як єврейські громади можуть ділитися таким досвідом, як вони можуть бути промоутерами для того, щоб сприяти безпеці на світовому рівні, це вже інше питання. Громада на своєму базовому рівні відрізняється від великої кількості громад. Це вже ціла мережа і Конгрес, наприклад, Сполучених Штатів. Це вже зовсім інший рівень. Але наша ідея полягає у тому, і наш меседж полягає у тому, що ми повинні працювати на базовому рівні, тому що багато громад працюють дуже добре, а деякі з них повинні зробити ще дуже багато. І дуже важливо, щоб громада зрозуміла, що безпека необхідна, і громади також повинні займатися цим, а не тільки розраховувати на поліцію та державні установи, але взяти на себе деяку відповідальність. І також громада, члени громади повинні відчувати себе великою громадою, і тут і державна влада також повинна розуміти потреби та співпрацювати з нами. Тільки тоді ми зможемо досягнути зміни, тільки коли ми зможемо досягнути зміни на локальному рівні, тоді ми зможемо зробити це саме для всіх єврейських громад. І тоді ми будемо мати великий пул досвіду у всьому світі, і свій внесок всі громади могли б робити це, тому що зараз очевидно, що не тільки єврейські громади знаходяться під загрозою. Це глобальний феномен, але єврейські громади дуже багато можуть запропонувати і дуже багато можуть зробити для того, щоб вирішити цю проблему. Дякую за увагу. Дякую. Я хотіла б задати декілька швидких запитань. А потім ми дамо аудиторії запитувати запитання.
Я хотів би запитати про тероризм. Очевидно, що ще загроза терору ісламського фундаменталізму буде набагато більшою у різних країнах. І перше запитання, наскільки це небезпечно? Друге запитання, дуже коротке. Чи ви гадаєте, що ви достатньо співпрацюєте з поліцією, з Службою безпеки різних країн світу? Я буду намагатися відповісти дуже швидко, тому що про це можна розповідати тижнями. Якщо я подивлюся тільки на Близький Схід, Африку, то там десь 1500 організацій в ISIS-і. Але це тільки ISIS, але є дуже багато інших організацій. Тобто у цьому світі немає вакууму. І будуть ще нові організації створюватися, які будуть і для них дуже важливо, щоб їх освітлювали у ЗМІ. І ми повинні розуміти, що це не має значення, чи це ISIS, чи інша організація, ІГІЛ, чи інша організація. Але бачення радикального ісламу, незалежно від того, чи це ІГІЛ, чи це Хамас, чи інші організації, і бачення полягає в тому, що весь світ буде зеленого, повинен бути зеленого цвіту, зелений колір ісламу. І дуже важливо, раніше це була Аль-Каїда, зараз це ІГІЛ, дуже багато груп, більш ніж 1500 таких груп. І я гадаю, що буде відбуватися, тільки місце боротьби зміниться. Я кажу про м'яку ціль. Це слабкі країни, як Шрі-Ланка, які легко атакувати, Нова Зеландія, американці, єврейська спільнота у Сполучених Штатах має добру безпеку, тому вони шукають слабкі місця. Ареал змінюється. І я гадаю, що ми тільки на початку дуже великої хвилі, яка не закінчиться, яка буде ставати все сильнішою і сильнішою. Якщо подивитися на Європу, ми бачимо, що відбувається з емігрантами, і ми бачимо, що відбувається у мечетях. І я гадаю, що влада не буде робити необхідних заходів, то це не влада. Я не гадаю, що вони роблять достатньо до єврейських громад. Я гадаю, що зараз настав час для них зрозуміти свою відповідальність, і що влада існує для того, щоб захищати нас. І це, наприклад, як в Італії, поліцейські, які будуть стояти 24 години на день біля нашої будівлі, і чи найняти, може, приватну компанію для цього. Це просто питання часу. Наша ціль полягає в тому, щоб запобігти тому, що відбувається. Це може відбуватися у Америці, у Шрі-Ланці. І всі зараз вимагають більшої безпеки. А наша місія – попередити. Попередити двома шляхами. Чи лідери громади повинні зрозуміти, наскільки це важливо, чи влада повинна це робити. А зараз, на жаль, влада робить недостатньо. І це ще одна місія лідерів вас. Ви повинні підштовхувати їх для створення більшої безпеки. Ще дуже швиденькі запитання. Давайте ми подумаємо не про ІГІЛ, а про співпрацю, про яку я вас вже питав. Чи дійсно ви достатньо співпрацюєте з поліцією, з органами безпеки? Я коротенько буду відповідати. Це дійсно залежить від конкретної країни. І я б сказав би, що взагалі відповідь буде ні.
недостатньо такої співпраці. Я не хотів би недооцінювати місце, де дійсно йде дуже велика співпраця, є достатньо підтримки, співпраці з органами влади, але взагалі відповідь буде ні. Тому, якщо ми подивимося на мапу світу, в Європі речі дуже швидко змінюються в останні 10-15 років у Штатах. Ми ще повинні прийти цим шляхом, а в інших країнах все буває по-різному. І ми бачили деякі зрушення. І в наших організаціях з ефіром ми багато над цим працюємо. У грудні того року в Європейському Союзі була прийнята декларація про боротьбу з антисемітизмом та надання безпеки єврейським громадам. Але тільки папірець, а важливо, що буде відбуватися на місцях у кожному міністерстві, внутрішніх справ, з кожним головою поліції. І наша робота полягає в тому, щоб ми могли працювати разом. І у цій декларації Європейського Союзу ми бачимо, що є бажання, намір щось робити, є така воля. Але щоб змінити все це на місцях, це буде по-різному у різних країнах, десь швидше, десь ні, але я, може, в деяких країнах це ніколи не відбудеться, але я сподіваюся, що ми научимося попереджувати замість того, щоб чекати, коли щось трапиться, щоб потім підняти червоний прапор і казати, щось треба робити чи в Шрі-Ланці, чи в якомусь іншому місці. Ми повинні бути більш розумними і проводити зміни сьогодні і попереджувати. І, на жаль, це дуже важко заміряти, наскільки ви ефективні, тому що це залежить від атак. Добре, ще одна хвилинка, хотів би поділитися з вами своїми думками. До того, як лідери громад у Тулузі ніколи не гадали, що щось може трапитися у Тулузі, і ми добре захищені, вони думали, але після такої атаки, коли 4 людини були вбиті, після цього вони зрозуміли, що ж нам робити, я зараз готовий робити будь-що, треба було робити це до того, як це трапилося, не треба цього робити після того, як це трапилося. Ось запитання, яке ми запитуємо. Наша місія попередити для того, щоб нічого не трапилося, тому що коли щось трапляється, це вже запізно, воно вже трапилося. Це дуже правильно. Ми повинні бути проактивними, ніж реактивними. А зараз надаю слово пані та панові вам, якщо у вас є запитання. І кажіть, кому конкретно ви задаєте запитання, і хто ви такі? Я представник Сполучених Штатів, і у мене запитання до Ophir. З приводу відсутності безпеки, вона існує, але вона не неадекватна. Ми зараз працюємо над тим, щоб покращити цю безпеку. І в Сполучених Штатах за останні 10 років 75% фатальних атак екстремістів, які призвели до смертей, були від правих. Були дві атаки на синагогі у Піттсбургу, у Сантьяго. Також це були крайні праві. І ще дві інші атаки, які не відбулися на синагогі, тому що наші аналітики, наші служби безпеки виявили ці наміри і сповістили поліцію. Тобто ми над цим працюємо, намагаємося покращити, але ми також навчаємося і на європейському прикладі. Так, це про штати. Я також хотів би сказати, ми намагаємося працювати з ЄСС, і коли в нас є громади, там 5-6 мільйонів людей, це маленька крапелька в океані, така безпека.
А безпека, коли йдеться про безпеку, це не тільки про тільки захист будівлі. Захист будівлі – це останнє. Але ми починаємо з розвідки, з багатьох інших речей. І коли йдеться про безпеку, ми маємо на увазі про все, все що призводить до захисту конкретного об'єкту. Але треба починати раніше, і ви вже казали про розвідку, про зв'язки з владою, з органами влади. Також для нас є дуже важливим, коли йдеться для безпеки, і, на жаль, більш ніж 35 років це відповідає. Якщо я захищаюся, мені байдуже, звідки цей ворог, справа, зліва. Якщо я бачу, що людина на мене нападає, я його не буду запитувати, звідки він. Мене це не хвилює. Я повинна захищати себе. Я гадаю, що це добре запитання, тому що те, що ми бачимо в Європі, ми бачимо зростання екстремістів правих і в Європі, і в Америці. І наша головна ціль, тому що більшість такої діяльності, ми казали про ІГІЛ, але ми казали і про екстремістів, про правих, і в соціальних мережах також. Ми бачимо, що уряд може бути більш активним для того, щоб попереджувати такі акти. Тому що вчора хтось сказав, що була атака в Україні, і після атаки поліція приїхала, зупинила людей. Але наша ціль полягає не чекати, доки щось трапиться. Наша ціль – попереджувати. І ми повинні зупиняти людей до того, як щось трапляється. Треба вивчати соціальні мережі, і це дуже великі виклики. Ще запитання, будь ласка. Дуже дякую. Я повністю погоджуюся з вами. Я погоджуюся, що єврейські громади повинні відігравати відповідну роль протидії антисемітизму. У нас в Україні, на жаль, практично всі прояви антисемітизму чи інші прояви міжнаціональної ворожнечі проти ромів чи поляків, все це не має реакції і не має протидії. Тому запитання до вас. Ми маємо моніторинг, ми знаємо, що і де відбувається. Але як боротися, як протидіяти? Ми не маємо такого досвіду. Може, хтось мог би підказати, де ми можемо отримати такий досвід, з ким ми можемо співпрацювати, для того, щоб ми могли протидіяти проявам антисемітизму в Україні. Дуже дякую, але я не зрозумів, що ви казали. Я не дуже зрозумів, але я так розумію, що йдеться про атаки в Україні на євреїв, на ромів, і про те, що нам треба співпрацювати. Це вже відповідь про Україну для цього пану. Я гадаю, що ви могли би почати відповідати. Я не є експертом по Україні. Я працював з громадами в Україні. Я трошки знаю про те, що тут відбувається. Україна, як країна, вона знаходиться у дуже специфічній ситуації. Україна за останні 10 років проходить через стан війни на частині своєї території. І також Україна є частиною глобальних тенденцій, які відбуваються у Східній Європі. І тут також відзеркалюється і антисемітизм. Ми бачимо, що відбувається у Балтійських країнах, на Балканах, у Югославії, колишньої, і країни після того, як вони отримали свою незалежність, чи від Радянського Союзу, чи від Югославії, яка була
раніше республікою, зрозуміло, що існує якийсь період, на протязі якого створюється переписування історії, тому що існує сильні почуття з приводу Східного блоку. Тобто історію, яку ми вивчали 70 років, в дійсності не відбувалася, і треба переписувати цю історію. І є події, які відбуваються у цій частині світу. Нема змін історичного контексту у Західній Європі чи у Америці. І тому, беручи до уваги такі зміни, це також стає плідним підґрунтям до антисемітизму євреїв, також звинувачують у тому, що вони були за Сталіна, за потім нові герої знаходяться, тому що вони боролися з Сталіним чи комунізмом, але вони могли бути могли співпрацювати з нацистами, з німцями. І Україна не, вона не єдина, але у цій частині світу існує дуже конкретні проблеми на і підґрунтя, на якому зростає антисемітизм. Щоб відповісти на ваше запитання, що нам зробити, щоб змінити це, щоб органи влади задіяти, це те, що ми з Ефіром робимо це разом. Ми, нас використовують як органи речі впливу. Звертайтеся до нас, ми зможемо допомогти вам. Може, в Україні ми зможемо ще допомогти, тому що ми вже допомагали. І це не проблема, не питання. Я не хотів би виділяти Україну з, як країна, яка має найбільші проблеми з антисемітизмом. Так, є антисемітські прояви, але я не сказав би, що це саме великі прояви. Повертаючися до того, що ми казали разом, що лідерство в громаді, розповсюдження розуміння того, що ми дійсно можемо зробити, а разом ми можемо зробити дуже багато. І я дуже впевнений, що органи влади також, це дуже легко сказати, що вони не хотіли б нічого робити, але ми повинні звертатися до них, ми повинні давати наше бачення того, як ми все бачимо, як їх задіяти, і нам треба задіювати їх і діяти разом. Це не тільки вони окремо, і ми окремо. Це ми всі разом. Я хотів би додати тільки дві речі. Щоб ми більш конкретно обговорили Україну, ви запитали про Україну, і я хотів би відповісти про Україну. Ви знаєте, є така заява, яку ми отримуємо кожного тижня. Ми отримуємо кожного тижня інформацію про антисемітські події в Києві. І я гадаю, це дуже велика проблема. Тобто це існує в Україні. Але, як ми вже обидва казали раніше сьогодні, ви питали про Європейський парламент, і нам треба було визначити загрозу у кожній європейській країні, у Східній Європі, але це не є можливим. Нам важко казати, хто перший, другий чи третій. Це неможливо, тому що можна сказати, що все спокійно та мирно, а в Новій Зеландії люди також гадали, що ніколи нічого не трапиться в Новій Зеландії, а потім якісь дурні з ножами приходять і вони атакують людей. Це проблема сьогодні, що ніхто не відчуває себе в безпеці. Я християнська жінка у Вені, вона не мусульманка, і на неї напали. Тобто, і кожного дня я посилаю свою дитину у школу, і я хвилююся, може він не повернеться, тому що цей акт може трапитися будь-де і будь-в який час. І ви можете послати дитину у школу, і хтось нападе з ножем. І це ціль терористів, вони повинні визвати страх. І я гадаю, що ситуація зараз у більшості країн така.
Ну, не однакова, ну, вона майже однакова. Я боюся, в нас є запитання, ще одне запитання може бути задано, тому що більш у нас немає часу. Тільки одне запитання, будь ласка. Дуже дякую за ваш дуже добрий брифінг. Це дуже важливо, дуже цільно для нас, для українців. І я чув від мого колеги про антисемітизм в Україні. Я не хотів би бути опонентом моїх колег, але я гадаю, що ви знаєте більше, ніж громадяни України. А коли йдеться про мене і те, що я маю на увазі, ми не маємо антисемітизму в Україні. А вчора було вже сказано на брифінгі, що хтось хотів би знайти деякі дії проти ромів чи євреїв. Це не пов'язано з національною сферою. Це уголовні чи кримінальні злочини однієї людини проти іншої людини. А в мене запитання, що ви відчуваєте про роль міжнародної організації безпеки і їх зв'язків з громадами євреїв у різних країнах світу? Чи роблять вони свою роботу так, як вони повинні її робити? Чи вони тільки отримують багато грошей, а їх роль не така добра, якою вона повинна була б бути? Дуже дякуємо. У нас тільки 3 хвилини. Будь ласка, я буду намагатися швидко відповісти. По-перше, безпека її ніколи не буває достатньо. Це дуже легка відповідь. Але я сказав би, що сьогодні люди, як я вже казав, тільки за останні роки люди зрозуміли в Європі, що існує проблема, що це перший крок, який треба зрозуміти, що існує проблема. І сьогодні ми бачимо дуже добру співпрацю на 2 рівнях. На першому рівні – це між державами, які діляться інформацією, вони борються разом, вони розуміють, що існує проблема. Ми бачимо дуже-дуже добру співпрацю, тому що люди можуть переїжджати з Парижу в Україну, в Литву, і дуже важливо співпрацювати. І така співпраця покращується. І потім співпраця між єврейськими громадами. Це також є дуже важливим, тому що люди діляться своєю інформацією, діляться своїми знаннями, тренінги проходять разом. Тобто на рівні керівництва і на рівні громади ми бачимо початок дуже доброї співпраці, кооперації. І ми тільки на початку цього шляху. Бачите, наша організація почала працювати тільки 5 років тому. І 5 років тому не було ще європейського конгресу, і ми займалися іншими питаннями, нашим головним бізнесом. Але, по-перше, якщо ми подивимося на потреби єврейських громад у різних країнах світу та фондів чи грошей, які на це виділяються, це менш ніж краплинка у морі. І я хотів би сказати, що багато грошей, я не впевнений, що це багато грошей. На жаль, майбутнє, яке нас очікує, буде вимагати від нас інвестувати більше грошей у безпеку. І ми навіть не кажемо про Сполучені Штати, де, я повинен сказати, там є десь 6 мільйонів євреїв, і вони всі окремо, більш ніж вся інша діаспора у світі. Є такі громади, як Клівленд, і це дійсно така образцова громада, яка робить все можливе. І ви можете піти у синагогу, так само, як і супермаркет. Там дійсно дуже багато робиться. Та і в інших країнах світу є такі приклади. Але з приводу міжнародних зусиль, я гадаю, ми йдемо правильним шляхом. Проблема, яку ми всі
бачимо, перед якою ми стоїмо, є світ з... І, наприклад, у нас є стіна з великою кількістю дірок, і тільки декілька рук та ніг, які ми можемо використати для того, щоб закрити ці дірки. І тому от такий синергізм між міжнародними єврейськими організаціями і єврейські громади на місцях, на місцевому рівні, повинні співпрацювати з органами влади. І знов-таки, коли я маю на увазі органи влади, це місцеві органи влади, це місцева поліція, це Міністерство внутрішніх справ, а також на регіональному рівні, УАЕС, наприклад, у Штатах, у Америці чи Європейський Союз, у Європі, Інтерпол, Європол. Ми повинні мати людей, які працюють разом. Це, я гадаю, що час вже пройшов, коли ми повинні були почати просуватися в одному напрямку, і навіть тоді буде, будуть такі спільноти, де не буде достатньо захищення. Я ще хотів би додати щось до цього запитання. Ви знаєте, декілька місяців тому ми закінчили тут у Києві проєкт по безпеці, це, який організував єврейський форум. Це йшлося про синагогу, і ми фінансуємо проєкт, і синагога була закрита, і тільки після того, як ми дали гроші, вони змогли відкрити синагогу. Тобто, я гадаю, коли йдеться про велику синагогу, а ми не кажемо про маленькі синагоги, які знаходяться у інших містах, я тільки кажу про Київ. І тому я гадаю, що є дуже багато речей, які ми ще повинні робити. Дякуємо, дуже дякуємо. Настав час, я гадаю, що ми повинні розуміти, як ми повинні готуватися, об'єднуватися і боротися. Дуже дякую вам за участь.